Так, продовжуємо наші ізискання в галузі симетричних білінійних функцій і переходимо до пункту 8.4. 8.4 квадратичні функції. Квадратичні функції. Наша така у нас є так само заповнена просвітання ПНП і задана симетрична лінійна функція А ЛЛ на П. Так от, квадратичною функцією або квадратичною формою, асоційованою з симетричною білінійною функцією А, це вона симетрична білінійна функція, називається така функція Q в вектору простору L поле P, що Q від X рівня А від X. Х, що належить до E. Значить, функція Q векторного простору E в поле P називається квадратичною функцією або квадратичною формою, асоційованою з симетричною білінійною функцією A, якщо Q від X дорівнює A від X, X. Сама квадратична функція A може бути відтворена із симетрична лінійна функція може бути відтворена із квадратичної функції Q за формулою. Ну, давайте цю формулу виведемо. Значить, розглянемо Q від X плюс I. Це дорівнює A від X плюс I від X плюс I. Оскільки А у нас симетрична лінійна функція, то це дорівнює А від XY плюс А від XY, як ми сьогодні це вже розглядали, плюс А від Y плюс А від Y. І, значить, тепер це дорівнює, Значить, А від Х, це буде наша Q від Х, плюс, оскільки функція А у нас симетрична, значить можна поміняти місцями А, Х, Y місцями, значить у нас буде плюс 2 А від Х, Y, і плюс А від Y, це буде Q від Y. Таким чином, якщо у нас є функція, значить, чому так, і таким чином ми А від XY можемо відновити. А від XY, це дорівнює 1 друга від Q від плюс Y, мінус Q від X, мінус Q від Y. Значить, в чому полягає ідея усіх цих міркувань? Значить, якщо у вас є симетрична лінійна функція F, ви можете за нею задати квадратичну функцію Q. І навпаки, якщо у вас є лише квадратична функція Q, то симетрична білінійна функція A відновлюється за нею також однозначно. Значить, таким чином у нас існує взаємно однозначна відповідність між симетричними білінійними функціями і квадратичними функціями Q. Значить, з огляду на це всі поняття, такі як матриця, ранг, невираженість, які відносяться до симетричної білінійних функцій, вони також мають місце і для квадратичних функцій. І тому вибір подальшого розгляду теорії між симетричними білінійними і квадратичними функціями залежить від міркувань зручності і проводиться без спеціальних застережень. Ну і надалі функцію, симетричну білінійну функцію, квадратичну функцію будемо позначати однією літерою, що по факту не буде призводити до непорозуміння. Тобто все залежить від того, як зручно нам розглядати. Значить, що ще слід сказати? Значить, функція Q називається асоційованою, квадратична функція Q називається асоційованою з симетрично-лінійною функцією А,
а функція А називається поляризацією квадратичної функції Q. От, ось так. Да. Так, ну і ми закінчили минулого разу теорему 113, яка говорить про те, що для домільної симетричної білінійної функції А існує А ортогональний бал. Значить, в нашому випадку ми зараз будемо розглядати квадратичні функції, значить, і для квадратичної функції також існує А ортогональний базис. І ми цей базис будемо шукати, використовуючи алгоритм Лагранжа. Ну, давайте це все зараз приберемо тут. Будемо шукати, використовуючи алгоритм Лагранжа. І так, нехай у нас є квадратична функція А. Боже, почекай. Прошу. Ну, щоб висохло трохи. А. Розгляду зараз собі. Ось так. Тут ти майстер. Все ідеально. Нормально, так? Да? Хорошо, дякую. Значить, так, нехай А у нас квадратична функція. F1 і так далі, Fn. Це деякий базис векторного простору A. F1 і так далі, Fn – це деякий заданий базис векторного простору L. І ми будемо шукати, наша мета – знайти А ортогональний базис. Є 1, є N. Є 2, А ортогональним базисом. Це ми маємо знайти. Це А ортогональний базис. Так. Ну і тепер сам алгоритм. Значить, його можна прочитати в електронному конспекті з усіма точностями. Я зараз на дошці напишу лише ті речі, по суті, які скорочено, тому що якщо буду його повністю описувати, то це займе, ну, щоб все дуже-дуже детально, то це займе дуже багато часу. Ми, на жаль, зараз таким часом не володіємо. Його можна подивитися в електронному конспекті, тому це, думаю, без проблем. І так, перший крок. Значить, нехай у нас вже побудовано перші k векторі. Тобто є один і так далі є k. Нехай у нас вже побудовано. Значить, насправді у нас k може дорівнювати нулю, тобто у нас нічого тоді не побудовано. Але будемо вважати, що вже щось побудовано. Значить, нехай це вектори утворюють А ортогональний базис. Значить, і вектори БК плюс 1, БК плюс 1 і так далі, БН доповнюють цей базис. Ці вектори є один яка до базису всього простору Е. А ще важливо, що якщо у нас не побудованого жодного з векторів є один яка, тобто у нас векторів є порожня множина, то тоді в цьому випадку вектори B1 і так далі Bn це будуть наші вектори F1, Fn. Тобто ті, які задані від початку. Так. Позначимо через Т від F до B, позначимо через Т від F до B, матрицю переходу від заданого базису F до оцього поточного базису B. До цього поточного базису B. Оце базис F, оце наш базис B поточний.
Так. І тоді в поточному базисі B наша функція A зображується ось в такому вигляді. A від X дорівнює X в базисі B транспоновано на A в базисі B на X в базисі B. І це дорівнює. Значить, оскільки перші K векторів є один і так далі, як A, вони є у нас A ортогональними, то на них функція має ось такий вигляд. Значить, A оприводить X1 в квадраті плюс і так далі, плюс A KK XK в квадраті. І плюс Q XK плюс перший і так далі XT. Значить, де наша функція Q? Це є обмеження функції А на підпростір У. А підпростір У, я ось тут напишу, він порожується векторами БК плюс перший і так далі БН. Ну ось таким чином. Тобто у нас вже щось виділено. Ну і знову ж таки, якщо у нас вектори ще є один лікаєт на побудовані, то це у нас буде просто вся теоретична функція А. Значить, при цьому ми вважаємо, що А залежить від змінних Х1, Х2 і так далі, Хн. Тепер, що ще слід нагадати? Значить, якщо у нас функція залежить від векторів Х1, Х2 і так далі, Хн, то наша формула переходу заміна змінних, вона виглядає ось таким чином. Воно звучить таким чином. Координат нестовпчик вектора X в базисі B це матриця переходу T від базису B до базису E на координат нестовпчик вектора X в базисі E. Якщо у нас координатний рядок вектора X в базисі B має координати X1 і так далі Xn, а координатний стовпчик вектора X в базисі E в новому базисі. Значить, у нас базис B старий, а базис E новий, той, до якого ми хочемо перейти. Значить, має тут координатний стовпчик, ми пишемо транспонування, має координати Y1 і так далі yn, то тоді ось ця формула перепишеться у вигляді такої системи. Це можливо просто зараз зрозуміти, для того, щоб ми бачили і не плутав. Значить, тут у нас буде x1 дорівнює t1,1, y1, плюс і так далі, плюс t1n, yn, і так далі. Xn дорівнює t, n1, y1, плюс і так далі, плюс t, nn, yn, де матриця t переходу від базису b до базису e, це буде оця матриця, яку ми бачимо. Тобто t1, t1, і так далі, t1n, і так далі, tn1, і так далі, tn. Ось це воно і є. Значить, ну і що нам ще тут знадобиться для повноти картини, це формула переходу від заданого базису до нового. Заданий базис у нас F, а новий базис у нас є через проміжний базис B, тобто через поточний базис B. Ця формула виглядає таким чином. D від F до E дорівнює T від E до B на T від B до E. Ось у нас базис F той, який заданий, базис E той, який ми бажаємо отримати, і базис B це той поточний базис, на якому ми зараз знаходимося.
Так, ну і далі починається випадок. Якщо формула Q тотожна рівна нулю, якщо формула Q тотожна рівна нулю, то треба покласти, що новий вектор, як наш, у нас зараз боротьба йде за те, щоб визначити, яким буде вектор ЄК плюс перший. Тобто ми маємо вектор БК плюс 1 перетворити на вектор ЄК плюс 1, який буде також з тими векторами Е1 і ЄК утворювати ортогональний баланс. Так от, ми тоді, якщо Q, функція Q тотожна рівна нулю, то ми маємо, так, я не знаю, як ми можемо зробити так. Оце те важливе, що нам знадобиться насправді, я його витирати не буду, коли будемо розглядати приклади, а все решта, я тут зараз напишу всі решти кроків, і потім їх витримую, і далі будемо розглядати просто на приклади. І так, наш другий пункт. Якщо оце Q потужно рівне нулю, тобто у нас тут нічого немає, то вектор ЄК плюс перше покладаємо рівним БК плюс перше, тобто цей наступний вектор оголошуємо новим вектором і переходимо до пункту 6. Пункт 3. Якщо А і І, це рівні нулю, тобто матриця цієї математичної функції, яку по головній діагоналі складається лише з нулів, але вона не нульова, тому що якби була нульова, за другим пунктом ми це питання вже вирішили. Да? Значить, якщо по головній діагоналі стоять нулі, то але деякий елемент, значить, для будь-якого і від К плюс першого, від К плюс першого до Е, але деякий А і жити відмінно від нуля, то тоді ми вводимо нові зміни. Х-І дорівнює Y-І плюс Y-І, а Х-І дорівнює Y-І мінус Y-І. Вводимо нові зміни, вони дають введення, наші все решта зміни залишаються без змін, вони дадуть нову матрицю приходу визначник, якою буде дорівнювати мінус 2. І все буде чудово, це буде дійсно матриця приходу. Ми таким чином отримаємо новий вектор з базису, і все буде добре. Тепер, якщо четвертий круг, якщо А і І дорівнює нулю для деяких І від К плюс першого до n-1, тобто не всі елементи по головній діагоналі рівні, а лише перші декілька, то тоді ми маємо поміняти місцями вектор bk плюс перший з вектором bn. Тоді вектори bk плюс... А, і тут у нас що виходить? Також перейти після у пункті 3, перейти до пункту 6. Значить, тут ми робимо БК плюс перший, міняємо місцями з вектором БЛ на координатах це виглядає таким чином. ХК плюс перший дорівнює ЙКЛД, ХЛД дорівнює ЙК плюс перший, всі решта змінних без змін. Знову ми отримуємо невироджену матрицю і переходимо до пункту 6. Пункт 5. Ну, формально він виглядає, скажімо так, дуже страшно тут оце його виписувати, але він, це випадок який, що АК плюс перше, К плюс перше, відмінно від нуля. Тобто врешті-решт ми отримали ситуацію, коли у нас елемент, який стоїть на місці 1-1 матриці Q, він буде
відмінний від нуля. Тоді в цьому випадку давайте запишемо просто виділити повний квадрат. За подробицями я відсилаю за деталізацію до електронного конспекту, тому що зараз це все виписувати абстрактно, але нічого не буде зрозуміло. Значить, пишемо виділити повний квадрат. Виділити повний квадрат. От. І знову ж таки по факту до пункту 6. Можна і написати, і врешті-решт пункт 6 виглядає таким чином. А ж якщо k плюс 1 дорівнює n, то це кінець алгоритму. І якщо це не так, то все окей. Якщо інакше, то перейти до пункту 1. Ну, тобто заново проходимо цей шлях. Так, ну це зрозуміло, да? Це алгоритм Лагранжа, ну і тепер розглядаємо приклади. На прикладах так має бути, да, все зараз з'ясуємо, що не з'ясувалося під час цього.